Чому ж так сталося? Чому це свято не постраждало настільки сильно і, зокрема, тут у нас на Харківщині зберігло доволі багато елементів? Та тому, що в радянській ідеології воно було з розряду дозволених. Воно не було занадто релігійним, навпаки, воно вважалося таким, знаєте, конфліктним з релігією. І я своїми очима бачила ще з 50-х років методичні там всякі сценарії, де заохочувалося святкувати Івана Купалу. Вишетину стояло, много дива видало, чи бачило колесо, куди милий поїхав, за ним трава полягла, і діброва весела, Купала на Іван. Як побався Іван, доведеться і нам, Купала на Іван. Як попався Мойсей, доведеться Йосип, Купала